Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну а далі з району Бахмуту з нами на зв'язку привид, командир зводу снайперів привиди президентської бригади, старший лейтенант. Вітаю, привиди. Доброго ранку, Вадиме, доброго ранку, студія. Україна, найщиріші вам побажання доброго і зі дня вам. Щоб було все гарно, і поїхали по питаннячкам, що у нас там сьогодні. Чесно кажучи, завжди заряджаюся цим вашим оптимізмом, особливо зважаючи на те, що ви прямо з району Бахмута виходите в ефірі, завжди з таким позитивом. Скажіть, будь ласка, як минула ніч на вашому напрямку, і взагалі, що можна повідомити про останні події в районі Бахмутського напрямку? Ну, дивіться, ніч стосовно переважно спокійно, не можна казати, тому що ми все-таки не треба забувати, що на війні знаходимося, і деяких, може, в напрямках вона спокійніша, на деяких напрямках вони постійно змінюються, тобто вона активніша. От, тобто по факту на даний ранок ситуація без змін, як і була, вона в принципі стабільна. От, наші війська тримають чітку жорстку оборону, от, і періодично насипають люлей росіянам маленькими мікроштурмами на деяких напрямках. Ну, якби так. А яка ситуація на Бахмутському напрямку з мінними полями? Скажіть, будь ласка, тому що коли ми говоримо з Півднем, то там це, ну, одна з найбільших проблем для просування, тому що інколи розказують про те, що мінні поля, наприклад, протитанкові міни, просто в два ряди фізично виставлені. Так, дивіться, це правда. Я вам скажу відверто, це проблема для моїх хлопців з цими мінними полями, тому що нам, ну, як правило, зазвичай треба виходити трішечки далі, чим хотілося б. Дійсно, багато мін, протитанкових мін, але останнім часом ми стикаємося, тут було насипано касетами, я так розумію, ці міни-пелюстки. Ну, хлопці мої зараз дуже обережно лазять, як, в принципі, всі решта. І проблема, дійсно є проблема з мінами, тому що їх там занадто багато, понасипали до цього, чого можна було. Ну, тому зараз, бачите, є одним із проблемних питань. І на вашому напрямку, зрозуміло. Коли ми говоримо про російську техніку, ви помічаєте, що сучасних зразків стає менше? Тому що ми то бачимо, що за зведеннями Генштабу, що її постійно знищують. Ну, але ми знаємо, що у росіян в рази більше техніки, ніж у нас, за співвідношенням математичним. І тому цікаво, це техніка, ну, умовно, випуску після 91-го року, чи ви бачите, що збільшуються старі ще радянські запаси? Ну, все, що ми бачили, це техніка радянського зразка, але з модернізованими баштами. Тобто, ну, є там, можливо, нове озброєння якесь на ній стоїть. Ну, здалеку дуже не розглядиш, але переважно це, ну, техніка радянського зразка. От. За виключенням того факту одного, що на Бахмутському напрямку тим підрозділам нашим, які стоять в обороні, дуже важко інколи розглядати техніку, тому що вона попросту туди не доїжджає. Тобто наші активно працюють, ну, якби, артилерія, так, і до візуального контакту з ворогом вона просто не дотягує. Угу. А наскільки активно росіяни використовують безпілотні літальні апарати в районі ваших бойових дій? Ну, занадто багато, я вам скажу. Інколи, ну, починаючи з орланів, з різних інших, активно використовують ударні БПЛА. От, активно, ну, безпосередньо вже всі малі дрони використовують. Тобто, ну, дуже багато приходиться ховатись. Але я вам скажу відверто, наші не менше використовують. Це звучить обнадійливо. Так, нас також багато. Привиде, я ще хотів поцікавитися вашою думкою з приводу останніх подій в російській армії. Це зараз активно обговорюється не тільки в Україні і в Росії, а вже й західна преса підхопила про відставку командувача 58-ї армії російської генерала Попова, якого звільнили начебто після того, коли він відверто своєму командуванню висловив всі проблеми, які є в російській армії. І це зараз активно обговорюється повсюдно. Мене цікавить ваша позиція як кадрового військового. Про що це свідчить, коли високопоставлений генерал армії публічно озвучує проблеми, а його за це звільняють?
Що це свідчить про армію таку? Ну, знаєте, я чесно, відверто скажу, я вперше про це чув. У нас тут новини не доходять, я новини дивлюсь тільки, коли з вами спілкуюсь. О, тому, ага. Тому так. Можу свою думку виразити. Ну, знаєте, завжди в будь-якому Навально-паршивому режимі там Росії знайдеться людина здравомислюча, і я думаю, в один прекрасний момент і цю людину просто допекли, і він висловлює свою думку. Як офіцер, завжди треба пам'ятати, що є така честь офіцерська, да? От, і людина відповідати повинна за свої слова і казати тільки правду. Це основний принцип по життю офіцера. Тобто, і в принципі, значить, цю людину є честь офіцерська. Зрозуміло. Дякую. Приводи, що знайшли час. Вам результативного дня, що б це не означало. Привид, командир взводу снайперів приводи президентської бригади, був з нами на зв'язку з Бахмутського напрямку.